Увечері вони мали повечеряти разом, однак він її застрелив. Продовження трагічної історії про вбивство на знімальному майданчику. Голівудський актор Алек Болдвін вперше заговорив. Мої діти зараз плачуть в машині. Тому що ви слідкуєте за кожним кроком. Актор Алек Болдвін вперше прокоментував трагічну загибель кінооператора Гавини Хатчинс. Я відкритий. Я прийшов поговорити, але мені не дозволено говорити про розслідування. Знайте, я розмовляю з поліцією кожен день. Минулого тижня на знімальному майданчику фільму «Ржавчина» у Нью-Мехіко Болдвін випадково застрелив оператора та важко поранив режисера Джоела Сусу. Це, до речі, ймовірно, остання світлина, на якій українка Галина Хатчинс ще жива. Вона була моїм другом, вона була моїм хорошим другом. Сьогодні таблоїди викривають деталі останніх хвилин у день трагедії. Джоел був у крові, а Галина розмовляла. Сказала, що не відчуває своїх ніг. Потім її доставили до лікарні, але врятувати не вдалося. Як реквізит вестерну став знаряддям вбивства, сьогодні вивчає поліція. Зразки куль вже передані до Федерального бюро розслідувань. Ми зібрали більше 600 доказів по справі, серед яких 3 одиниці зброї та приблизно 500 патронів. Сам актор не розголошує, чи висували йому звинувачення і коли постане перед судом. Мені сказали декілька разів, не давай жодних коментарів. Я не коментую розслідування, яке триває, я не можу. Жахливий інцидент, що спричинив смерть оператора, він називає випадковістю. Нещасні випадки на знімальних майданчиках час від часу бувають, але такого не було ні разу. Цей випадок один на трильйон. Скільки куль було випущено у фільмах і телешоу за останні 75 років? Лишень в Америці. Скільки було здійснено пострілів у фільмах після цієї події? Мільярди. Спокійним актора та його супутницю назвати складно. Цей стан на межі, і ми бачимо, як він ледь стримує емоції. Чи зустрічалися ви з рідними? Забув, як звати. Її звати Галина. Якщо ви витратили стільки часу, щоб виловити нас тут, ви повинні знати її ім'я. Галина Хатчинс. Я зустрічався з її чоловіком Меттью та її сином. Болдвін ще раз заявить, що із збитою українкою були друзями і не скаже ні слова до офіційного завершення розслідування. Того дня, коли я приїхав на зйомку, я запросив її на вечерю з режисером Джоелом. Наразі офіційних звинувачень слідство актору не висувало. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.